ми розпочинаємо брифінг співголови фракції «Опозиційна платформа за життя» Юрія Бойка. Доброго дня, шановні друзі, радий всіх привітати. Минулого тижня була офіційна дозвіл на службове відрядження по країні. І по графіку роботи Верховної Ради була робота з виборцями. Тому в мене була можливість побувати в Донецькій, Луганській, Харківській і Ніколаївській областях. Я поспілкувався з різними людьми, і те, що висновок у мене зараз є, то у нас жодного кроку ані уряд, ані діюча влада не зробила для того, щоб допомогти і людям, і підприємствам по виходу з карантину. Я проведу тільки два приклади, які сьогодні є, які я почув на власні вуха від людей. Перше – лікарі. Парламент декілька тижнів тому прийняв рішення на 300% підняти зарплату лікарям, які працюють по ліквідації епідемії, які працюють з хворими на коронавірус. Так що сьогодні лікарі отримали цю доплату тільки за березень. Причому там невеликі кошти. Лікар, який безпосередньо лікує хворого на коронавірус, він отримує приблизно від 15 до 18 тисяч гривень. Це на порядок менше, ніж зарплата члена наглядової ради «Укрзалізниці», якої-небудь «Укрпошти», я вже не кажу, по «Нафтогаз України». І навіть ці грошей не виплатили. Друге, приїхав я в Сватово, райцентр Луганської області, це підприємство, там є таке, яке виробляє харчову продукцію, 100 працюючих, 100 людей. Повністю підходить під критерії видачі маловідсоткових кредитів, які декілька разів було анонсовано урядом. Уряд обіцяв, що будуть давати дешеві доступні кредити під 5% підприємства. Питаю керівника підприємства, чи отримав він такі кредити. Він сміється і каже, у нас українські банки пропонують нам кредити під 18% річних. Тобто всі програми, які повинні працювати і працюють в інших країнах по підтримці і людей, і промисловості, у нас залишаються на папері. На папері, тому що немає дозволу з боку зовнішніх управлінців на те, щоб їх втілювати в життя. Свідомо гробиться українська економіка і свідомо не оплачуються кошти людям. Натомість, минулого тижня уряд виплатив 1 мільярд доларів, це приблизно 27 мільярдів гривень, на обслуговування зовнішніх запозицій власникам облігацій зовнішніх, які живуть за кордоном. Тобто це міжнародні фінансові спекулянти, які скупили облігації внутрішнього і зовнішнього займу, і їм було виплачено мільярд доларів не лікарям, не в реальний сектор економіки, не на підтримку малого бізнесу, а цим фінансовим спекулянтам. Ми наполягаємо, що була проведена реструктуризація зовнішньої заборгованості, тому що якщо будуть сплачувати зовнішні борги, не оплачувати власним людям, то це шлях в нікуди. І останнє. От сьогодні День захисту дітей. В програмі діяльності парламенту на цей тиждень немає жодного закону, який підтримує дітей і надає їм допомогу. Наша фракція внесла 3 законопроекти, якими перше – надається допомога дітям, які поранені в період війни. Друге – надається допомога молодим сім'ям, які народжують дітей, яких народжуються діти. Надається допомога дітям, які залишились без батьків, це перш за все і керівникам домов сімейного типу. Тобто це конкретні речі, якщо прийняти ці закони, то буде дуже добрий сигнал і буде реальне свідоцтво того, що держава опікується по дітей, а не просто відмічає день їх захисту. Ми вважаємо, що це дуже важливо, і ми будемо наполягати на тому, щоб ці закони були внесені і прийняті Верховною Радою.
Дякую за увагу. Пане Юрію, є запитання видання «Вести». Валентин Банних, будь ласка. Добрий день, Юрій Анатольович. Такий вопрос: як іде підготовка к місцевим виборам? Определились ли ви з кандидатами вже? Везде ли создали штаби? І буде ли хтось із членів фракції балотуватися в мери? Ми практично тільки сьогодні вже отримуємо відповідь на вопрос, який буде збирательний кодекс. Він внесений в парламент, і если будет проголосован, понятно будет система избирателей. Поэтому до этого было сложно прогнозировать и вести какие-то практические действия. Если будет принято это изменение в избирательный кодекс, в соответствии с этим мы будем готовиться к выборам. У нас очень хорошие перспективы. У нас везде сформированы штабы, кроме нескольких областей, где мы заканчиваем эту работу. Она была прервана из-за карантина. И у нас будут кандидаты на все руководящие должности, в том числе и большинство горсоветов и мэров наших базовых областей, это точно. Спасибо. Дякую за информацию. Брифинг завершено.